На ремонт доріг у Новоселиці та Тисолові виділили більше 160 тисяч гривень. Субвенцію з державного бюджету на ремонт доріг, в тому числі і Тячівського району, отримали за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Голова Новоселицької сільської ради каже, автошляхи в їхньому районі порівняно з минулим роком уже в набагато кращому стані. А все завдяки ось таким допомогам. До того ж, протяжність ділянок, які підлягають ремонту, чимала. Один проект є 850 метрів, другий – 900 метрів. Як бачимо, наразі тут ідуть ремонтні роботи з відновлення дорожнього покриття. Як кажуть самі дорожники, працювати тільки не почали. Попереду ще близько кілометра ділянки, яку потрібно заасфальтувати. На питання, чому кошти освоїли лише через 3 місяці після того, як вони надійшли, голова Тячівської РДА має свою відповідь. Всі більшість коштів направляємо на дороги і не вспівають підрядчики виконувати ті роботи. Ну, на початку року ми попросили цих підрядчиків, щоб вони працювали весь сезон у нас. Але ну, у них були інші якісь, скажімо, свої роботи в інших районах. І вони старалися переважно працювати в нас, але десь в якийсь час вони, звичайно, працювали в інших районах. Пріоритетом у Тячівському районі є будівництво, ремонт та утримання автодоріг, тому що це в першу чергу розвиток інфраструктури.